Ситуація із захворюваністю на коронавірусну хворобу у Староконстянтинівській громаді критична. Про це говорить виконуючий обов'язки директора багатопрофільної лікарні Дмитро Саліпа. Останнім часом фактично щодня у заклад госпіталізують понад 20 пацієнтів з діагнозом COVID. Всього на стаціонарному лікуванні перебуває більше 150 хворих різного віку – від 20 до 90 років. Майже всі у важкому стані. Ми робимо рентгенографію цим людям і бачимо, що легені в них вже згоріли, легень немає. Фактично. І попробуй чимось допоможи. Лікарі роблять все, ми все маємо, але докупляємо, але ми з 6 числа працюємо фактично на залишках тих медикаментів, які осталися з прошлої сезону COVID. Усі місця в реанімаційному відділенні зайняті. Кожен хворий потребує апаратного дихання. Є велика проблема у забезпеченні киснем. Всі в реанімаційному відділенні, всі не вакциновані. Вакцинована була одна жінка, але вона мала дуже багато супутньої патології. Це єдина, яка була вакцинована. Всі інші не вакциновані. Така сама статистика по лікарні. Може, до 3% є тільки вакциновані. У лікарні щодня використовують близько 70 балонів кисню. Вартість одного – майже 300 гривень. Тільки це досить відчутно впливає на бюджет лікарні. Ждемо від Національної служби гроші, бо до сих пір нічого, ні копійки не поступило. Використовуємо інші джерела фінансування. Складнощі у тому, що на балансі медзакладу немає вантажівки, котрою можна було перевозити кисень. Тож на допомогу приходять підприємці. Нетішин, Атомна і Хмельницький. Хмельницький проскурив кисень. 6-5 разів на день, днем і ночі їздять машини. Була ситуація, коли вкрай не було кисню зовсім, осталось 2 балони і треба було кисню. І серед ночі Микола Степанович попросив з аеродрому залишки, все, що було, забезпечили подачу кисню. Зараз теж кисню не так багато. Також медик каже, вони спілкуються із іншими країнами, зокрема Італією та Данією. І там ситуація не така напружена, як в нас. А все тому, що темпи вакцинації в рази швидші.